кожного ранку на нас чекає вибір. Кожен із нас обирає свій шлях. Просунаємося. Працюємо. Обідаємо. Працюємо. Кожен проводить свій час, як йому подобається. В такому ритмі ми продовжуємо жити. 5 років, 10 років, 30 років, 45 років. У когось час плине швидше. Happy birthday! Люди, що ведуть здоровий образ життя та займаються спортом. За статистикою, живуть на 10 років довше. Тож, зробіть свій вибір. Оберіть життя.